Давай, давай, не бійся, іди, іди, іди. Ні, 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 не плач. А тут же двома руками. Молодець, Денис. Получається супер. Скажи привіт братику. Андрійко, давай, вже майже прийшов. Все, молодці. Давай, Андрійко, молодець. Сам фрікі. Де ти там є? Так, Юрчик вже там. Денис, you're doing exceptionally well. Well done. Супер, молодець. З тобою нічого не станеться, давай. Дениско, ти молодець, а ну стань. Ну що, Денисик, ти готовий? Давай, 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 Юро. Ну, Денис швидесенько, молодець. Давай, давай. Ух ти, Оленка, супер! Давай, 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 Денис, молодець, давай, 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 давай! Не бійся, не бійся, давай, давай, не переживай, тягнись вверх, тягнись, тягнись, тягнись. По вірьовці, по вірьовці йде, по вірьовці. О, так, молодець. Супер, давай, давай. Ти вже трошки наловчився, доганяй вже Дениса. Отут ширші шаги треба робити, такі широкі, широкі, давай. Ширші, отак, широко, і пішов, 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 не впадеш, давай. Давай, давай, давай. Денис, тебе супер получається, молодець. Рунжий, давай, рунжий. Ні, не тай заліт, я забув. Так, знаєте, аж кров бурліла перед самим цим. Ті заведені всі. Тільки зараз цим пережити, ти помилиться. Ми що, парк вже не йдемо? Йдемо. Молодець!
Давай, молодец! Супер, Андрійко! Well done!